давніх давен наша країна славиться традиційними святами та обрядами. Кожен, чия душа не черствіє, хто кого сповнена душа любові до людей, до країни. Ти мусить підтримувати традиції нашого народу. З давніх давен північна Андрія та ворожить. Може, не зовсім щиро, але десь глибоко в душі кожна дівчина вірить, що Андрієва ніч допоможе їй пізнати свою долю. Андрію, Андрію, на тебе конопельки сію, парком волочу, кожне заміж хочу. Андрію, Андрію, на тебе конопельки сію, ой, дай Боже знати, з ким їх буду шати. Дівчата, он у сердюків світиться, давайте там послухаємо. Давайте, давайте. Тихо, бо собаки прокинуться, тоді нічого не почуєш. Я ж тобі казала, почекайте. Ой, дівчата, у хаті почула слово «почекай», а це значить сидіти мені ще в дівках. А ну ж моя послухай. Уйди, там вже недовго. Ой, почула слово «йди», значить мені скоро буду в парі. Дівчата, а мені мама колись розповідала, що вони колись ворожили на ложках. Ось я зараз постукаю ложкою об ложку, і прокинеться в селі чийсь пес. Звісно, загавкає, а я послухаю, з якої сторони обізветься, з цієї сторони чекатиму старостів. Ой, дівчата, з цієї сторони пес загавкав, значить, із цієї сторони прийдуть мої старости. А я знаю ще один спосіб ворожіння. Мені моя бабуня розказала. Підходиш до тину і промовляєш. Стовпець молодець. Ось, глянь, який у мене стовпець попався. Стрункий, красивий, такий і буде чоловік. Дівчата, а я якось зі своєю сестрою впіймали у курнику кокута і курку, зв'язали їм хвости, а щоб не кричали, накрили решетом. Бачимо, мовчать, так ми їх і випустили. У мене курка швидше перетягнула, значить буду верховодити чоловіком, а у моєї сестри перетягнув перший півень, значить чоловік верховода. Дівчата, та вже до тіточки Ганни пора, мабуть, уже й колента спеклася. Ходімо, хочеш. Ходімо, ходімо. Ой, нарешті впоралися. Дівчата побігли переодягатися, казали, що скоро прийдуть. Мамо, а ворожити ми будемо? А не ранувато ще? Мамо, я ж хочу не заміж хочу вийти, а просто долю дізнатися. Ой, донечко, чи ж тобі погано біля матері живеться? Не спіши, що встигнеш. Встигну. Доброго вам здоров'ячка та зі святим Андрієм. Проходьте, дівчаточка, та розміщуйтесь, кому не зручно. Дівчата, а хіба ви самі прийшли без хлопців? Подиви на неї. Самі, мамо. Дівчата, а давайте поворожимо. Давайте. Про цю ворожбу мені ще моя прабабуся розповіла. Суть ворожіння полягає в тому, що ось, наприклад, ти, Насте, повернешся до нас спиною, а ви, дівчата, за той час кладіть під миски якусь одну річ. Сюди квітку, сюди намисто. А сюди чарку. Що ж, Насте, тепер повертайся і вибирай якусь миску. Так от,
дивиться тобі, що Настя в дівках. Дівчата, а хто ще попробувати хоче? Давай, Мар'яно, ти. Повертайся до нас спиною. Вибирай тарілку. Ой, та тебе доля щаслива буде. Хто ще спробувати хоче? Давай, повертайся до нас спиною. Вибирай миску. Ой, та твій чоловік п'яницею буде. Дівчата, а ви пили сьогодні воду? Я не пила. А я ні. Я чула, якщо цілий день не пити води, то неодмінно сучити увісні десь напитися. Дівчата, а давайте поворожимо. Вставайте всі навколо столу. Тепер кожна відірвіть собі у два листочки з барвінку. Тепер подумки дайте одному листочку своє ім'я, а іншому ім'я того, на кого гадаєте, тобто судженого. Киньте на воду і слідкуйте, якщо листочки зійдуться, стати вам на рушничок щастя. А якщо ні, то слід буде змінити свої думки на іншу особу. Давайте я. Ой, та твої листочки зійшлися. Значить, будеш щасливою. Давай. Мене мої розійшлися. Давай. Ой, ходять вони один навколо одного. Так і ви будете. Дівчата, а давайте поворожимо на сирниках. Давай, давай, та як? Треба взяти по два сирнички. Подумки позначимо, що один сирничок – це ти сама, а інший – це твій хлопець, який тобі подобається. Водночас запалюємо ці сирнички і тримаємо палаючими головками догори. Якщо догоряючі сирнички нахиляться один до одного, то будете в парі. А якщо у різні сторони, ну, то не буде пари. А мої розходяться. Ой, не буде в тебе пари. Мотре, Петро і тут від тебе тікає. Побоїться тебе. А мої зійшлися. Тоді будеш в парі. Ану, скидайте чоботи, та по одному, а не обидва. А тепер по черзі, один поперед одного, ставимо чобітки на долівку носком до порогу. Чий же чобіток перший стане на поріг, та першою вийде заміж. Ану, дівчатка, спробуйте ж. Прив'язувала до неї свою нитку і одночасно запалювали. Запаліть же свої ниточки.
чия свеча згорить, та й першою заміж вийде. Ану? Моя швидше згоріла! Ти ж першою заміж вийдеш! А ви, дівчата, ще будете в дівчатах сидіти. А давайте ж пісню заспіваємо! Давайте! Вітер купа вітає,
Ой, дівчино, чи я ти? Ой, дівчино, чи я ти? Ой, дівчино, чи я ти? Чи я ти? Чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чи я ти? Чи я ти? Чи підеш ти гуляти? Не питайся, чи я, ви теж ти та й вийду я. А я в батька один син, погуляв би хоч би з ким. А я в батька один син, погуляв би хоч би з ким. Мамчина, цілуватись навчена. Друзі, а хто з вас щось смішне нам розкаже? Давайте я розкажу. Давай. Ішов гриць з вечорниць вночі слободою. Сидить сова на воротях, крутить головою. Він сердега як побачив, та й через вороти. Запутався в бур'яні, та й наробив шкоди. Його стукати, вітер не повіє. Сама мати ложки миє, бо донька не вміє. Давайте я розкажу. Ішов гриць вечорниць, темненької ночі. Сидить гуска над водою, вирячила очі. Він до неї гиля-гиля, вона й полетіла. Були б не втік осикою, було б прицільні. Ой, дівчата. А давайте краще замість суперечок, може пісню заспіваємо? Давай! Дівчата приготували для вас пампушки. Тож подивимось.
папірчик. А в мене каблучка. А в мене кульчик. А в мене копійка. А в мене варення. А в мене з маком. З маком так з маком. А давайте зараз хлопці губами персні будуть діставати. О, давайте. Чи дістануть, та й парою буде. Дівчаточка, даємо хлопцям свої персні. Давайте, давайте. А ви, дівчата, поки хлопці будуть бавитися, ідіть і принесіть дров. Давайте, хто перший тягне персні? Хто в нас смілий? Давайте я, давайте. Давай. Чий перст? Покажи дівчаткам, чий цей перст? Та й парою буде! А, як буде добре! Будемо в парі! Хто ще хто хоче спробувати? Давай ти, Петро. Це чий перст? А це мій. Ой, як добре! Хто ще хоче спробувати, хлопці? Хлопці! Можна я? Тут він хоче. А чий це перст? Як? Буде давай, разом в парі. Ну що, дівчатка, тепер порахуйте, хто скільки дров принесла. Через скільки років і заміж вийдете. У мене два. Ти, доню, через 2 роки заміж вийдеш. Іди готуйся. А ти, донечко, іди рушника вишивай. Сватів приймати будеш. Хлопці, а чи багато збитків в селі наробили? Так, багато. А ми з Юрком розібрали плід у Романа Палія. Жодного кілка зранку не знайде. Це йому за те, що не пускає Галю на вулицю. Так, правильно, правильно, молодець. Правильно. А ми з Петром ворота Івана Пісно кинули в річку. А ми з Миколою моєму сусіду розкидали стік сіна по городі. Аж до вулиці посипали доріжки. Ото завтра роботи буде. А як він буде лаятися? От то правда, батько. А що там сіно? Мій батько розповідав, що коли він порабував, то клуню розібрав зі своїми хлопцями до ранку своєму дідові. За те, що не дозволяв своїй дочці, тепер уже моїй мамі, зустрічатися з ним. От так, правильно, добре. А скажи, Пете, навіщо ти одягнув такі пишні шаровари і такий багатий кафтан оцей? Та він, напевно, хоче на ньому зачепитись, коли млина десь, чи що? Що одягти моє? А кому що до того? Та нічого, хлопці на вулиці, дівчата світлиці, позбиралися дівчата, роблять вечорниці. Так, не в'яжуть, не шиють, не прядуть, не печуть. А говорять небелиці. Про Миколу із села, про Степана із млина. Вигадують небелиці, як ростуть рушки на вербиці. Що правда? Це і правда. То підсліпкувати не добачить, а глуховатий не дочує. Так. Вони ростуть на вербі грушки. Так, так, буває, що й корова літає. Ну, якщо ви сміливі і жартівливі, то я пропоную вам очі хусткою зав'язати і на крісло сідати. Давай. Просимо. Ану, хлопці, будете гроші здувати. Оксаночко, зав'яжеш очі нашим хлопцям. Давайте гроші здувати будемо, хлопці. Ану, хлопці, дуйте гроші. Хто скільки надує? Дуйте гроші, хлопці. Давай!
Сильніше! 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 Давай! Давай, давай! Давай! Я на очок попався. Ну, дівчата і хлопці, поки вони приведуть себе до порядку, давай ще ж пісню заспіваємо. Зелене жито, зелене, хороші його. Хлопці молодці, а чи зможете ви наші загадки розв'язати? Чекаємо, що зможемо. Ще такого не було, щоб наше товариство та чогось не знало. У нас умова. А яка? А така, хто не відгадає, то заспівати чи затанцювати, або щось цікаве розповісти нам має, або цукерки на всіх купляє. Добре, добре, безпека. Ми на вашу мову пристаємо. Питання були недаремні. Так, я візьму так. Ось вам ваша загадка. А чи буде розгадка, що у хаті всі цінують і старий, і малий? Це горнятко. О! А що буде кісочці, коли є 7 літ у мене? Ось він настане. Але що ж у мені порошно падає? Я не знаю. На купу падає. Добре. А чому у морі так багато води? То тепла не боїть, ніхто не п'є. А як розділити 5 картоплин на 3? Я теж не знаю. Що ж, Віталік, раз ти не вгадав, то тобі треба заспівати. Так, але буде добре, добре. Добре, заспіваю. Сигаля воду, промисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивися. Ти ж така хороша, дай хоч подивися. А хто вмивається двічі на рік? Весною і восени, дощі і сніги. А яку рибу називають морським санітаром? Ну не знаю. Ну раз ти не знаєш, так затанцюй же нам. А ви бублики вже напекли? Так, так. Несіть їх сюди. Давай, бублики. Маєте без допомоги рук бублика надкусити. Я мусу тобі підказати. Якщо дівчина бублик надкусить,
житті потрібно рушник висувати, щоб на наступний рік сватів приймати. Дякую, пані Ганна, що нам про це нагадали. Ну що ж, хлопці, будемо починати? Три банку йти з кипанку, з коридору палицю візьміть і на ремена кладіть. А ви, Назарі та Василю, бублики візьміть. Ну що ж, дівчата, хто з вас найсміливіша? Давайте, дівчата! Та мусить бублика надкусити без допомоги рук. Давайте, дівчата! Давайте! Покажіть, хлопці! Давайте, дівчата! Ну! Ну, давай, давай, давай! Давай, давай! Давай, давай, давай! Ну що, дівчатка, вам на наступний рік сватів приймати. Приступайте рушники вишивати. Дівчатка, запрошуйте наших хлопців до столу, вони, мабуть, стомились пустуючи. Поки я схожу до печі, а ви тут пісню заспівайте. Дай сили людині, тварині, рослині. Калита, калита, із чого ти вилита? Ой, я жита сповита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту по білому світу. У небо наша калита, у небо, а ти, сонечко, підіймися та на нас подивися. Ту чіпляємо, на місяць поглядаємо. Свою долю радість закликаємо. Ось і почепили. Калиту, наше сонечко, тепер будемо кусати. Але спочатку треба вибрати пана Калитинського. Нехай на зараз буде, у нього краще виходить. Добре, добре, давай на зараз. Оберемо пана Коцюбинського. Юра, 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 давай, Юра, давай.
коня осідлав, голову з хвостом сплув. А то ще калиту проскачеш. Здорово, пане Калитинський. Здорово був, пане Коцюбинський. Куди їдеш? Їду калиту кусати. А я буду у попиці писати. А я упушу. А я упишу. А я сміятись, щоб не сталося, не буду. Ну, давай, писай. Давай, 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 давай! Ну що ж, хлопці, ми помогли? Ну, хлопці! Давайте ми, давай! Давайте ми йдемо, хлопці! Давайте, хлопці, хто ж найспритніший? А, щось ти, Іване, ти не так робиш. Ну, а ну я, ну. Добре, саменьке. Ти сам іди. А я сам іди. Не доріс, не доріс. Але посив. Ще раз. Ну, це такі критики. Пописати його. Не чесно, треба писати такі критики. Дівчата, от хлопці хитрі пішли. А ну давайте покажемо їм, як то має бути. Робите ж тепер ви, дівчаточки. Тата, вчитель мене. Тата, підай. Не можеш писати? Молодець, молодець, почайся. Давайте, дівчатка, що стише, давайте, давайте. Ну що ми хитрі, так? Давай, Насте, покажи. А, ні, добре. О, писали, добре. Ну, ще трошки. Дівчатка, ну покажіть хлопцям. Хитра. Молодець. Ну, усі спробували нашої калити. На Андрія обов'язково потрібно скуштувати шматочок сонячної калити, щоб на наступний рік бути здоровішими та міцнішими. Так, ну, солодка була, тебе ми наділися, як від сонця нагрілися. Ну от і закінчилося наше свято. Але в селі воно тривало до самісінького ранку. Адже в селі це свято молоді, краси і парування. На Андрія в селі робили свитки. А хто обіжався, кому вістіна на хату витягнуть, кому ворота знімуть, аж на наступний край села віднесуть. А кому тин переставлять і не дай Бог образитись, ще гірше зроблять. Адже це свято молоді, краси та парування. Було гарно вас повеселитися, та вже час прощатися. Шановні гості, все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрію і казку, нашу віру і ласку. Щебет солов'їний, славу України! Щиро дякуємо за хліб, за сіль, за теплу ласку, за це вам бублики в'язка. Наші вершовниці вже кінчати час, наші побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі.
нас. Щирі вас вітати і бачити завжди в нашій милій, дружній хаті. Шановні учасники художньої самодіяльності, шановні наші гості Союзу Українок, міста Стрия Істрійського регіону, шановні наші гості із шкіл міста і району, студенти училищ міста Стрия, дорогі студенти, викладачі і працівники. Вчора всі Андрії святкували свої іменини, але сьогодні всі зібралися тут, на території коледжу, щоб відтворити ті старовинні звичаї і традиції, які були в нашого українського народу. Це наше коріння, воно передається з покоління в покоління, і наші студенти, незважаючи на це, що вони другий тиждень вже знаходяться на канікулах, вони прийшли, щоб порадувати вас, для того, щоб ніхто не забував, а навпаки підтримував оці наші українські звичаї і традиції. Декілька років назад, напевно 10 років назад, такі андріївські вечорниці ми проводили в нашому студентському кафе. Але там поміщалося 70 до 100 чоловік. А третій рік підряд ми проводимо андріївські вечорниці безпосередньо на території коледжу. Ми придбали два казани, де варимо борщ, і змагаються команди, які краще зборять борщ. І сьогодні також наші студенти туристичного відділення зварили борщ, ви також зможете його покуштувати. Я думаю, що всі, хто прийшов сьогодні, з великою радістю відчули радість цього свята, поділилися з ним. І ми далі будемо його підтримувати і примножувати ці славні наші українські традиції. Я би хотів в першу чергу подякувати керівнику художньої самодіяльності нашій Оксані Юріївні. Хотів би подякувати нашим студентам, які приклалися до того. І також ті, хто не обійшов, а прийшов до нас. Це Союз українських наших жінок, це студенти училищ, учні шкіл району і всі наші працівники і студенти. Я вам щиро вітаю і думаю, що і надалі ми будемо ті традиції примножувати і вдосконалювати. А зараз всіх запрошуємо скуштувати борщ з двох казанів і визначити, котрий борщ кращий. Так що смачного вам! Thank you.